На українських військових під Краматорськом чекали. Засідку терористи готували заздалегідь. На місце обстрілу знайшли завчасно обладнані позиції, повідомляють у Міноборони. Бойовики знали, що українські військовослужбовці їхатимуть цією дорогою і вестимуть боєприпаси. Вантажівку, яка їх перевозила, терористи розстріляли з гранатометів напередодні. Між сторонами зав'язався бій. На підмогу екстремістам під'їхав автобус із кількома десятками осіб. Українських десантників рятували бойові вертольоти, але сімох бійців таки втратили. Це за даними прес-служби СБУ. Стільки ж у лікарні. Натомість у Міноборони кажуть, що загинули шестеро десантників, у дев'ятьох поранення і контузії.